розказати вам такі несправності за минулий рік. В картопляному комбайні поле. Все сталося в один день. Трісла трубка. Не мав чим підняти бункер. Так, і розсипався підшипник, який буде міняти. Так, працює чудово. Ніяких нарікань нема. Гідравліка справляється, і бункер підносить, і все. Такий невеличкий узорчик. Комбайн. Легенький для Т-25. Гарно копає. Річ просто супер. Ось такий простенький, обслуговані. Трохи ржавий, то нічого.